На тренінг прийшли близько 30 людей із 163-го і 164-го виборчих округів. Нас запросили і, думаю, почерпнемо чогось важливого і в наказах, нових постановах, тому що зміни, кожен раз нові постанови ЦВК подає практично кожен день. Незвичайно важлива тема формування складу для нижчих виборчих комісій. Це важлива тема, ми на ній зупинимо, ми відпрацюємо про це чергування. Фактично ми готуємо людей до проведення чесних, прозорих, справедливих виборів в рамках чинного законодавства, як організувати роботу виборчої комісії, як організувати роботу з дільничними виборчими комісіями, процедуру приймання протоколів дільничних виборчих комісій до окружної виборчої комісії, встановлення підсумків голосування, розгляд скарг. Ну, багато таких організаційних, методичних, робочих моментів, які територіальні комісії кожен день в своїй роботі стикаються проти виконання своїх повноважень. Учасники тренінгу грають гру повноваження окружної виборчої комісії. Ті чотири групи, які будуть тим займатися, оці карточки розкласти просто в будь-якій послідовності і відкласти в бік те, що не стосується роботи окружної виборчої комісії. Що перше попалося? Реєструє кандидатів у депутати. Чому це не ваша функція? Тому що ми говорили, що до 25 числа Центральна виборча комісія тим займається. І це виключно її робота. Отже, це відповідь правильна. Учасниця тренінгу, член окружної виборчої комісії номер 164 Любов Іванчук бере участь у роботі виборчої комісії з 2004 року. Тут можна почерпнути теоретичний і практичний матеріал для роботи окружної виборчої комісії. Участь у навчаннях взяв голова окружної виборчої комісії номер 163 Олег Гумен. Навчання в ЦВК, коли було зібрано дуже багато людей, було важко узгодити певні такі концептуальні, такі конкретні теми інформації, зосередитися на чому. Було важко поставити якісь запитання, оскільки зібралися голови, заступники секретарів всієї України. А тут зараз у нас є дві окружних виборчі комісії, відповідно, ми можемо деталізовано зорієнтуватися на певних етапах роботи, на певних і конкретних етапах роботи окружної виборчої комісії. Відвідали тренінг двоє спостерігачів ОБСЄ, серед них Інго Бютнер з Німеччини. Сьогодні ми тут з моєю колегою на тренінгу. Ми спостерігаємо за навчанням, тому що це дуже важлива складова всього виборчого процесу. Ми також зустрічаємося із представниками політичних партій. І, звичайно, ми також стежимо за всім процесом, як адміністрація готується до виборів. І тренінги – це дуже важлива складова цього процесу. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини.